Ужгороді чоловік провалився у відкритий люк. Каналізація неподалік ринку краснодонців була неохороджена. 55-річний житель села Сюрте впав на дно колодязя. По висувній драбині, яку спустили рятувальники, постраждалий самостійно піднятись не зміг. Тому працівникам довелось спускатися до нього та витягати чоловіка, обв'язавши мотузкою. Деталі справи встановлюють правоохоронці. Постраждалого шпиталізували до райлікарні. По попереднім даним, хворий упав у люк, у відкритий люк, був доставлений швидкою допомогою в районну лікарню, так як він є житель Ужгородського району, з попереднім діагнозом – травматична ампутація правої стопи, травматичний шок. Відірвана стопа. Проблема з відкритими люками у районі вулиць Гагаріна, Лавріщева та Краснодонців виникає постійно. Ми неодноразово повідомляли про відкриті каналізаційні шахти на цих ділянках. У міськраді стверджують, кришки постійно крадуть, а заміна потребує часу. Наразі комунальники визначатимуть, на чиєму балансі відсутній люк та хто його відновлюватиме.